Не з посмішками на обличчі, а з сумом і невимовною шаною зустрічали рідних загиблих морських піхотинців у 36-й бригаді в Миколаєві. Зустріч була наповнена спогадами про героїв, які віддали своє життя за Україну в районі проведення бойових дій на території Донецької і Луганської областей. Командувач морської піхоти генерал-майор Юрій Содоль переконаний, що сім'ї загиблих морпіхів є частиною міцного військового колективу, а герої навіки залишаться у строю, у серці і у душі. Це саме важче для командира, коли гинуть його підлеглі. Нема нічого гіршого і важчого, коли батьки хоронять своїх дітей. Ці матері, які сьогодні присутні тут, так совпало, що зі святом матері ми вшановуємо пам'ять загиблих воїнів морських піхотинців. І перш за все, це присвячення тому, що вони понимали, що вони розуміли, що вони не залишилися наодинці зі своїм горем, що вони завжди можуть прийти в ту частину, де служили їх сини, де їх пам'ятають. А якщо чоловіка пам'ятають, то він не вмирає, він продовжує жити. На захід приїхали батьки та рідні 9 сімей, які втратили на сході синів. Важко на душі. Не всі наважуються знову переступити поріг військової частини, де зовсім недавно служив, вірив в краще майбутнє і в перемогу їх нащадок. Такі зустрічі дуже важливі для родин загиблих героїв. Важно в плані моральної підтримки, важно, тому що це фактическая, очень сильная психологическая, моральная помощь тем людям, которые переживают горе. Семьи, которые общаются между собой, вот, имеют возможность понять, что они не одиноки в своем горе. На думку військового капелана, отця Андрія Зелінського, мати морського піхотинця є також морським піхотинцем, адже серце воїна формується саме під материнським серцем. У теплій атмосфері всі присутні відкрили свої душі. Матерям було вручено пам'ятні відзнаки, смуток і сльози переплилися із почуттям єдності і словами вдячності. Сьогодні сумна, але почесна місія – це вручити нагороди родинам загиблих морських піхотинців посмертно і в нагороду, яку спеціально виготовили до дати 29 квітня. Це сторіччя створення військового флоту України і сторіччя підняття українських прапорів на Чорноморському флоті і в фортеці Севастополь. Спеціально була викарбована ця медаль для моряків флоту і серед морських піхотинців була також вручена 29 квітня, а сьогодні ми вручаємо її сім'ям, родинам загиблих в честь Дня матері. Військові моряки разом із родинами побратимів поклали квіти до стели морським піхотинцям. Молитвою вшанували пам'ять кожного з них. Важливим моментом було і створення спільноти матерів морської піхоти України, яка сприятиме взаємодії підрозділів і родин щодо вирішення нагальних питань. Насамперед, це піклування про матерів. Ми ставили за мету зустрітися з матерями, даби, щоб вони самі розпочали спілкуватись між собою. Впевнитись в тому, що яка допомога їм потрібна від нас, яка допомога їм потрібна від місцевих влад разом з командувачем, разом з командиром бригади, капіланом та решта особового складу. Співслужбовці їх синів, командири підрозділів, в яких вони проходили службу, будуть постійно приїжджати до родичів, постійно вникати в потреби, які виникають. Створення спілки матерів загиблих піхотинців, вручення медалей, навіть спільна молитва не загасить вогонь болю, що в душах рідних. Вони знають, що смерть їх синів не була марною. Єдине, про що мріє кожен з них – це перемога над ворогом, перемога над російським агресором.